Вітаю, друзі, всіх, хто по ту сторону екрану. Кожної середи о 19:30 чекає наше найсмачніше шоу на Першому міському. Сьогодні, як і завжди, ми знаходимося на кухні лаунж-бару «Бетсайд». І, як завжди, тут незмінні. Шеф-кухар Богдан Соляник. Та ведучий Олександр Сапельник. І сьогодні на нашу кухню завітала ваша улюблена ведуча. Ведуча новин на Першому міському. Карина Костецька, зустрічаємо. Привіт, привіт, привіт. Привіт. І так. Сьогодні твої улюблені телеглядачі побачать тебе в іншому амплуа. Сьогодні так. Ти будеш готувати. Що будемо готувати сьогодні? Так, ну я розумію, що ми будемо готувати салат нісуаз. Це салат з тунцем. Так. І будемо починати. Будемо починати, друзі. І сьогодні ви дізнаєтесь, як Карина Костецька потрапила на Перший міський, як вона стала ведучою новин, ведучою прайм-тайму, так, і всіх інших програм, які вона веде на Першому міському. І сьогодні на цій кухні буде справжня кулінарна феєрія. Ми починаємо, друзі, це найсмачніше шоу. І так, давай, Богдане, почнемо з тебе, так? Давай більш детально, що це за салат, які інгредієнти входять і що ми сьогодні будемо робити? Все йде по плану. Все йде за планом, так. У нас... Все добре у нас, і я розказую, чудово, що ми будемо робити. Дивіться, друзі, у нас на столі всі потрібні для сьогоднішньої страви. Тобі я зараз покажу, як можна замаринувати, друзі, також і вам також покажу, замаринувати тунця в домашніх умовах, це буде смачно. Просто, а Сань, ти, як зазвичай, вже будеш займатися овочами. Це, я сподіваюся, не тому, що я схожий на овочі. Ні, ну просто ти ж вже так. Майже на попешному цьому всьому. Айсберг у нас, так? Так, ти бери айсберг. Так. Його, як пам'ятаєш, в минулому випуску ти просто так хаотично наривав. Ну, приблизно на себе. Скільки це, як ти гадаєш, потрібно? Досить багато. Зараз треба буде занести ще декілька айсбергів. Так, а ми почнемо. Так, давай. Так, нарізаємо. Так. Ми відрізаємо просто стейк, шматочок. Кладемо його сюди. Санечка, подай нам, будь ласка, апельсинку. Апельсинка, так, будь ласка. Апельсинку. Далі, дивись, що ми робимо. Тобі потрібно сік. Вичавити. Так. Можеш прямо от увесь. Багато. Так, тунець візьме стільки, скільки потрібно. Чим більше такого цитрусу буде, буде більш виражений смак уже смаженого м'яса. Тобто зайвого нічого, так? Так, так. Так, я поки займаюся айсбергом. Все, сюди можеш скидати. Так, треба його якось. Можеш так, так поперевернути його, так. Так, Карино, давай почнемо з того, як ти взагалі часто готуєш вдома? Чи є в тебе на це час? Ну, час. Час у мене, звичайно, є, але у мене вдома частіше готує чоловік. Він дуже любить це робити. І взагалі найкращі кухарі – це чоловіки, Богдан. Правда? Це 100%. Так. Ну, я знав, друзі, що частіше в сім'ї Костецьких готує саме чоловік Антон. Антоне, привіт! Але я хотів, щоб про це дізнались і ви. Але, давай, яка твоя, так скажімо, короночка, так, на кухні? От, що ти найчастіше готуєш? Це прям твоя страва, якою ти дивуєш не тільки чоловіка, а можливо й гостей, які приходять до вас. Моя короночка – це, мабуть, торт Наполеон. Нічого собі. Я його готую як треба, за старинним рецептом, 16 коржів. Дуже тонких, я їх розкатую, вони у мене такі тонесенькі. І от торт у мене виходить дуже класний. Нелегка така страва, але це моя корона. Потрібно було нам на дегустацію шматочок взяти. Так, треба було приготувати. Ну, в наступному випуску, друзі, Карина нам принесе Наполеон. Так, що ми сподіваємось. Зараз, друзі, дивіться, ми наш тунець додали до нього сіль та молотий чорний перець. Зараз ми будемо також просто перевертай його. Зараз наша сковорідка нагріється. І що саме важливе в приготуванні саме тунцю? Його стандартна та правильна прожарка – це ре. Тобто ми обжарюємо по хвилинці з усіх сторін. В розрізі ви зараз побачите, як це повинно бути. Так. Так, що тепер? Класти його на пательню? Зараз ще почекаємо декілька. Тобто ми смажити будемо його прямо стейком, так? Так, так, так. А потім вже нарізати? А потім вже будемо нарізати.
Карина, готувала чи ти колись цей салат? Так, один раз спробувала, але у мене не вийшов тунець так, як потрібно, тому що ми його перетримали на пательні. Ось, і так, він був сам, вже... Саме зараз я якраз і покажу, як зробити так, щоб було правильно. Все, можеш класти. Так. Так. Так, а яка коронна страва чоловіка? Давай, як, і от, чим він тебе дивує? От коронна страва чоловіка – це шашлик. І, до речі, після того, як я вперше спробувала шашлик Антона, я більше не можу в закладах їсти. Я вийшла за нього заміж. Саме цим він мене заманив. Просто у нього найсмачніший шашлик, я ще ні разу не куштувала кращого. І тут я хочу сказати, що якщо я роблю якісь компліменти, то це дійсно я так думаю. Тому що я можу там сказати, ой, це там не смачно, це не так, то не так, але я дуже критикую людей. Якщо в своєму житті ти комусь говориш компліменти, то це тільки правда. Це так. Я зрозумів, чому на першому міському ти нікому не робиш компліментів. Ні, це неправда, до речі. А де вам потрібно поставити мангал просто там? В гримерці. Так. Запрошувати Антона. І добре проводити він час. Він з радістю. Він, до речі, не любить, коли хтось інший готує шашлик. Ну, це правильно. Так. Я тобі більше скажу, я взагалі полюбляю, коли хтось інший, а не я, готує шашлик, і я його просто їм. Так, давай ми розкажемо нашим глядачам, тому що вони тебе знають вже як ведучу. Так? Колись ти починала як кореспондент на цьому телеканалі, потім ти дійшла цієї вершини, так? Зрівнялася з нами, з ведучими. Тебе тоді ще навіть не було у нас. Так я й не був кореспондентом, я відразу прийшов в цей храм святих, розумієш? Так. Як ти потрапила на перший міський? Як взагалі потрапляють люди на телебачення? Ну, насправді це дуже цікава історія, тому що коли відкрився перший міський, я дуже хотіла там працювати. Я туди писала листи на пошту, правда. Їх, звичайно, ігнорували, ніхто мені не відповідав. Потім з'явилася якась вакансія, я подала свою заявку, скажімо так, резюме, але мені все одно не передзвонили. Потім пройшов ще час, я знову подала заявку, ну і вже нарешті мене запросили, я пройшла цей кастинг. І тоді я вже стала кореспонденткою. Потім пройшов якийсь час, я звільнилася, тому що все ж таки хотіла бути ведучою. А ще через деякий час мене вже запросили на роль ведучої, так, про яке я давно мріяла. Ні, на першому міському насправді всі хотіли працювати. Коли він тільки відкрився, ми з Богданом спеціально з Херсону приїхали в Кривий Ріг, щоб влаштувати. Цілі для цього. І ми теж писали листи, сходили під вікнами з банерами, телефонували кожен день в ефір, візьміть, будь ласка, ми вміємо готувати. І подони носити також ми вміємо, грузоперевозки. Звідки з'явилася мрія? От чому саме ведучою новин? Ну от я взагалі з дитинства мріяла працювати на телебаченні. Всі, мабуть, хотіли там бути співачками, акторками, ведучими і так далі. Але коли люди росли, у них вже це бажання зникало, а у мене не зникло. Ну круто. Ну тут два варіанти, або ти ще ростеш, або твоя мрія вже збулася. Так. Так, ну слухай, можливо, ти будеш кондитером ще. Не домовилися? Санечка. То що, достатньо цього, що ти вже зробив? Ну я ще, знаєш, так увлекся, і як то кажуть, і ну, начебто немало і не забагато, якраз вдосталь, мені здається. Друзі, заправляємо оливковою олією без усяких соусів. Якщо ми будемо готувати вдома, ну щоб не запарюватись над тим, що ще соус який треба видумувати, просто заправляємо мікс салату. Так, викладай, будь ласка. Ну, як ти бачиш? Як ти це так, бачиш? Давай, як ти цю страву взагалі сама? Айсберг, так? Так, просто айсберг викладай. Так. Саша, тобі перепелені яйця. Просто навпіл. Так. Є. Супер. А далі? Так, і найголовніше, давай, поки от ми там нарізали, що далі? Далі що черіки, далі? Так? Черіки, так, треба також нарізати. Хто буде відповідати за черіки? Ну, давай вже ти також будеш робити черіки. А Каріна вилаже тунця, поріже і вилаже яйця. Також, як ти так, це бачиш? Яйця просто хаотично, так? Так. Викладай, як ти це бачиш. І так, Каріна, ну розповідай, скільки ти вже років працюєш ведучою? Саме ведучою трохи більше 2 років.
Чи почали тебе вже пізнавати, кричати на вулиці, підбігати фанати, просити автограф, як до нас з Богданом? Ну, прям фанати не підбігають, але впізнають іноді так. Впізнають. Не заважає це? Та ні. Тобі це подобається? Навпаки, подобається. То давай черік іще. Також хаотично. Бачиш, зразу колір. Уже щось вимальовується, так? Щось таке весняне, яскраве. І смачне. І смачне. Ну, в цьому ми вже скоро переконаємо. Будемо під кінець нашої програми. Додаємо ще маслінки. Так. Чи додаємо сьогодні каперси? Каперси, так, також. До речі, я ніколи раніше не любив каперси, але от Богдан додає їх максимально, напевно, в кожну страву. Мені подобається. І це круто, це дійсно дуже смачно. Я раніше не розумів, для чого воно, що таке взагалі каперси. Так, тримай, я думав, що каперси, це знаєш, отой... Цим ножем. Ні, давай оцим, я тобі на одному кусочку шматочку покажу. Так. От, рожевий всередині. Так, у мене такого не було. Ну ось, дивись. Дуже, дуже гарно. Так, це дуже ніжне м'ясо. Його потрібно прямо різати. Не давити, а прямо різати. Так. Нарізай. У мене один шматочок розпадається. Нічого, ну ми ж вдома готуємо, тому... Тому що в Slavon Jubari Bedside ми як вдома. Це наш другий дім. Так, друзі. Перший міський – це перший наш дім, а другий дім – це лаунж-бар Bedside. Супер. Ось такий у нього. Ну виглядає максимально, просто максимально. Знаєш, як наче з якоїсь реклами, от коли рекламують якісь там м'ясо, там смажать якісь серіали, там пов'язані з кухнею, і от це неймовірно. Хоча там, до речі, запрошують оцих... фуд декор, чи як, ну, якось так вони називаються. І це ще також на. І там, і там вже взагалі все не по-справжньому. Ми залишимо. Слухай, ще ж, знаєш, от фуд-фотографи. От, вони якось там фуд, хто вони, як вони правильно називаються. Ти це правильно кажеш. Але ще... там все не по-справжньому. Не по-справжньому, але фото зробити якісне, гарне, це... Вони використовують, до речі, якісь там свої штучки, щоб зробити їжу. Крем для взуття вони там натирають, я бачу, там якимось там милом, щось таке. А в нас, можемо зняти ближче, друзі, у вас просто як в рекламі, дивіться. І все по-справжньому. Так от зробимо. Богдане, продемонструй. Все для вас. Все для вас, друзі. І викладаємо також все просто на тарілочку. Вже дуже апетитно виглядає. Дуже, дуже. От мені завжди подобається, у нас якісь такі салати, вони завжди виходять якимось дуже яскравими, дуже... Зараз дуже трошки... смачними в кінці нашої програми. Трошки декорчику. Цибуля червона, вона буде там якраз... Як потрібно. І трошки соусу зробимо так для цього. Це що за соус? Соусу нагі. Соусу нагі. Так, друзі, вже майже наша презентація салату готова, але в традиціях нашого шоу ми покажемо історію створення салату під назвою... Нісуас. Нісуас. Салат Нісуаз – історія страви з Ніце. Цей знаменитий французький салат настільки популярний у наш час, що варіантів його виконання не перерахувати. Друга назва Нісуазу – салат з анчоусів. Адже в первинному класичному варіанті в його основі були саме анчоуси – свіжі овочі, яйця та оливкова олія. Зараз салат готують по-різному, але первинні інгредієнти є обов'язковими. Що стосується історії походження цього салату, існує версія, що в його створенні брав участь відомий хореограф Джордж Баланчин. Всупереч тому, що практикуються в деяких ресторанах, в салат Нісуаз, на думку колишнього мера Ніце Жака Медесена, ніколи не кладуть ні рис, ні картоплю, ні стручки зеленої квасолі, ні варених овочей. Ну що ж, друзі, ось така цікава історія створення цього салату, і ми будемо зараз переходити до найулюбленішої нашої, улюбленішої, як каже наш друг Михайло, улюбленішої частини нашого шоу, будемо куштувати. Але зараз я ще додам трошки деталі. Це буде у нас апельсиновий фреш. Для чого? Він додасть цитрусовий смак для риби, це незвичайно. Угу. Ні, не так, надзвичайно. Надзвичайно, навіть надзвичайно. Трішки гірчиці.
французької гірчиці, але, бо французький салат до французької гірчиці. Все сходиться. Як і наші французькі тартари. Каріна, чи схоже цей салат на той, який ти готувала, але в тебе не вийшов? Ні, насправді він схожий, але у мене просто тунець не був таким рожевим всередині. Угу. Він був перетриманий просто. Як думаєш, сьогодні вийшло? Думаю, так. Виглядає дуже-дуже апетитно. Я що думаю? Сьогодні ввечері у вас буде такий з чоловіком? Думаю, так. Така вечеря? Думаю, так. Тому давай швиденько куштувати. Друзі. Але ми ж забули, перед тим як ми скуштуємо, друзі, на екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування цього салату, який ми сьогодні готували разом з нашою гостею. Для приготування салату нісуаз вам знадобляться наступні інгредієнти. Тунець – 100 грамів, салат айсберг – 50 грамів, помідор черрі – 50 грамів, оливки – 30 грамів, яйця перепелині – 5 штук. Цибуля червона – 15 грамів. Смачного! Переходимо до улюбленішої частини. Починайте, будь ласка, і я зараз зразу після. Давай, Ірина, ти перша, потім ми чекаємо 15 хвилин. Спробую спочатку саме тунця, як він у нас вийшов. Давай. Але найголовніше, не потрібно куштувати, Саня, як? Так, ми тебе навчимо, як правильно взагалі куштувати салати, я вже це вивчу. Коли будь-який салат, давай, як? Салат можна куштувати якось неправильно? Так, от ти зараз зробила максимально неправильно. Чому? Давай спочатку, як на смак тунець? Дуже смачний. Дуже смачний? Так. Точно? Точно. Дивись, як правильно куштувати салат? Для того, щоб відчути весь аромат феєрію і весь смаків. Смак, в цю феєрію смаку, так, треба, щоб максимально всі інгредієнти відразу були на твоїй вилці, на твоїй виделці. Тільки і тільки тоді ти відчуєш от весь смак. Це лайфхак від нашого шеф-кухаря. Тому зараз давай максимально всі інгредієнти, які в нас є тут. Я тільки не візьму помідори, бо я їх не люблю. Не вміщається. Так. Але це все можна закрутити в лаваш і буде нормальна шаурма. Так, є це. Ну, чуєш, круто. Маслини. Ну, це максимально, ж бачите. Швидко, так. Просто і досить смачно, друзі. Ні, звичайно, ви можете робити вдома з якоюсь заправкою там гірчичною, але я вам показав просто з оливковою олією, трошки соусу, трошки всього того і все. Тому, друзі, ми будемо, напевно, прощатись, тому що це дійсно дуже смачно. І ми не можемо вже стримуватися. Нам треба його з'їсти. Нам треба його швиденько з'їсти. За камерами стоять голодні оператори, які теж хочуть вже якнайшвидше спробувати. Я сподіваюся, що, друзі, ви також готували цей салат разом з нами. Ми з вами побачимось наступної середи о 19:30 на першому міському на кухні лаунж-бару «Бетсайт». І сьогодні в нас в гостях була телеведуча першого міського телеканалу Карина Костецька, яка готувала разом з нами. А наступної середи з вами будуть незмінні шеф-кухар Богдан Соляник. Та ведучий Олександр Сапельник. Па-па, смачного, друзі! Всім па-па! Друзі, вітаємо усіх! Та не, всіх! Та не хочу нікого вітати. Друзі, привіт! Ми вас вітаємо і починаємо наш новий випуск. Ні, давай сам. Сьогодні, друзі, на нашу кухню. Дивіться, друзі, у нас на столі є інгредієнти, всі не потрібні. Всі потрібні. Друзі, заправляємо оливковою олією. Ну так це круто на самом ділі. Насправді. Насправді.